Це «Суспільна студія» проєкту «Сьогодні головне». Тема, якої ми торкнемося сьогодні – історія Голодомору, пам'ять і символи. Гості нашої студії – Богдан Теленько, журналіст, письменник, громадський діяч. Мої вітання. Та Віталій Галатир, кандидат історичних наук, доцент, головний науковий співробітник відділу публікаційної та науково-видавничої роботи Державного архіву Хмельницької області. Мої вітання. Панове, тема Голодомору, тема причин, наслідків. Як змінювалося викладення причин і наслідків Голодомору протягом існування Совєтського Союзу? Почнемо з вас, пане Богдане. Ну, практично не мені казати глядачам, під час радянської влади теми Голодомору не існувало. От. Вона існувала за межами Радянського Союзу, в українській діаспорі, в громадських рухах українських, які були саме в Європі, в Америці, і де велися, зрештою, досить системні дослідження. Звичайно, ми маємо приклади, зразки громадянської мужності окремих літераторів, ну, скажімо, нашого земляка Михайла Стельмах, там, інших, які так чи інакше тему Голодомору зачіпали, вона була присутня, але це були поодинокі факти. Практично тема Голодомору для України, материкової для України, це тема кінця 90-х, у 80-х років, з настанням руху, меморіалу, зрештою, Товариства української мови, от, і роки, перші роки незалежності. І я би зразу хотів такий зробити акцент з цього приводу, тому що в нас існує така якась зараз тенденція говорити, що все, що було в висвітленні Голодомору в Україні незалежній, вже в часи незалежній, почалося з, скажімо, з часів президентства Віктора Ющенка. Це, ну, скажімо так, це неправда. І власне, тема Голодомору, тема комуністичних репресій – це було те, на чому в свій час рух в значній мірі тримав свій ідеологічний вплив на, ну, скажімо, перед проголошенням незалежності, перші роки незалежності. І, зрештою, пам'ятаємо, в 1993 році постанови Верховної Ради за підписом світлої пам'яті Івана Плюща, потім був указ Кравчука, ми вперше на державному рівні відзначили 60-річчя Голодомору в Україні. І якщо ще можливо зробити такий акцент наш подільський, то я хочу нагадати, що ще в 1990 році з ініціативи руху в моїй рідній Деражні було вперше споруджено курган пам'яті на честь пам'яті про жертв Голодомору і комуністичних репресій, який в тому ж 93-му році, коли відзначалося 60-річчя в Україні, став місцем проведення загальнообласної поминальної меморіальної акції. І чомусь про це забувають, особливо наші молоді політики, державці. Це якраз про культуру історичної пам'яті, маємо казати, і в цьому контексті. Пане Віталію, незважаючи на те, що замовчували, ніде про це не говорилось, архівні документи існували. Як довго вони залишалися під грифом секретності? Ну, насамперед, хотів би сказати, що в період існування Радянського Союзу факт Голодомору заперечувався, але були українці, зокрема, які перебували на еміграції, які докладали максимум зусиль, аби висвітлити це питання і привернути увагу міжнародної спільноти. Зокрема, до цього процесу долучився наш земляк, уродженець села Чабанівка Ян Токаржевський Карашевич. І в 29-му році в Празі було створено головну еміграційну раду. І пізніше, вже в 33-му році, було створено ось цими всіма зусиллями
комітет допомоги голодуючим в Україні. Ця організація насамперед вимагала впустити в Радянський Союз анкетну комісію, яка би дійсно провела опитування і показала реальну ситуацію, а також публікувала правдиву інформацію в різній пресі, зокрема і Європи, і Сполучених Штатів. Ось. Але, на жаль, всі ми добре знаємо, що факт був заперечення, і це ні до чого фактично не призвело. На сьогодні збереглися ряд архівних документів, які в той час були засекречені, і пересічні громадяни не мали до них доступу. Лише фактично із початком незалежності вони поступово почали відкриватися для широкого загалу. Не відразу. Не відразу, так. Був такий період, коли ще вони були закритими, але на сьогодні їх можна, до прикладу, такі, які в нас зберігаються в Державному архіві Хмельницької області, їх можна умовно поділити на дві такі групи. Перша – це самі накази, указівки органів влади, зокрема і тут на місцевому рівні, це районні організації ВКПБ і так далі. І загалом сама ситуація – це, тобто, листи, скарги, звіти, які до них надходили. Із цих документів можна аналізувати і складати для себе якусь цілісну картину, зокрема і науковцям сьогодні. Пане Богдане, а коли ви вперше побачили оці свідчення, ці документальні підтвердження геноциду? Ви знаєте, моя перевага була в тому, що я був кореспондентом сільськогосподарського відділу районної газети. Тобто постійно варився в поселах рідного району і так далі. І ви знаєте, як інтерес до цієї теми, мабуть, особливо вже в другій половині 80-х років, як це може не здатися парадоксальним, але після Чорнобильської трагедії, коли ми трошки почали по-іншому дивитися на світ навколо, на рідну, в лапках, владу, бо, власне, як на мене, каталізатором всіх цих змін таки був Чорнобиль. Там опосередковано Афганістан, але Чорнобиль розв'язав людям серця там, і відкрив очі на все, що навколо було. Так. І як не парадоксально, але паралельно десь воно йшло саме так. Але ще раз кажу, початок особисто для мене, знайомство, це свідки селян, учасників. Зрештою, вони ще в те покоління батьків наших, дідів, воно ще було відносно молоде. Воно було дуже ще могло і пам'ятало дуже багато. Зрештою, візьмемо наших земляків-маняків, які перші створили унікальний фоліант дослідницький Голодомор 1932-33 років, наші подоляни, наші земляки. Там є, до речі, і свідчення з моєї рідної Дрожнянщини і так далі. Але більше того я скажу, що тоді, коли появилась згадана мною постанова Верховної Ради, а мені пощастило тоді трошки при владі, рух там експеримент робив в цьому районі, єдиний район, де ми робили експеримент, то, звичайно, почали ми вказівки давати на місця по збору інформації про голод. І голови сільських рад були зобов'язані цю інформацію збирати. У мене такий є унікальний, драматичний випадок, зокрема, по селі Кальня. Так. Ми говорили напередодні про це. Коли місцевий голова сільської ради, який ніколи б я не запідозрив, що він такий активний буде. Так. Бо він партогрупоргом був і так далі. Це родина Назарових, Віктор Назаров відомий. І потім виявилося, що на акції освячення Христа в селі Кальня відбулася шалена подія, як на мене. Я там в своєму романі про неї пишу. Про який роман? Правда, де мова? Це роман есе «Хроніки пересмішника». Там є така есей «Правда Ксенії Назарової». Це його мама. 90-річна бабуся, яка на освяті того Христа пам'ятного, коли почав виступати голова ветеранської організації «Лабазюк», такий активіст комуністичний по життю. І ця бабуся вийшла з клюкою, 90-річна бабуся вийшла з клюкою до нього і почала казати йому, почала його клясти там.
Бо він з своїм батьком, з комсомольцями, буксирами, пшоно з колиски її дитини забрав. В неї, до речі, двоє дітей загинули під час Голодомору. От. І, але метаморфоза пам'яті дуже цікава. Скажімо, коли мені вдалося за два роки перебування при владі зібрати цю інформацію, там відбувся реакція. В 44-му році, ой, 94-му році були прямі вибори, і дещо помінялося в Україні. Так? І, зокрема, в цій же даражні прийшли знову комуністи до реальної влади. І десь ці документи пропали. Ну, добре, пропали. Те, що збиралося всім районом, воно пропало. Зрештою, скажу вам більше, якщо ви сьогодні поїдете по наших, по області, по тих місцях, де в той час особливо, відкривалися пам'ятні хрести там і так далі, повірте мені, ви знайдете досить жалюгідну картину. От. От. І навіть той хрест, про який я вам кажу, що ми насипали за принципом отої кургану пам'яті в 90-му році, ще за совєтів. Був момент, що міліція з автоматами стояла, дядьків не пускали туди. От. Але ми таки насипали, освятили його. І як символ так, це він все. Є, але він потребує. І в 93-му році мені вдалося кошти знайти, бо ж обласна акція. Але зараз він потребує уваги. Це вже це ж не є пам'ятник якогось особливого, ну, там, пам'яті руху чи що, це вже є пам'ятник, який повинен має статус як мінімум обласного значення. От про очевидців, про такі документи, як ви говорили, так, які збиралися в сільських радах. Мені в школах. Так, мені потрапила на очі така інформація на сайті Хмельницької районної адміністрації. До 85-х роковин Голодомору опублікували перелік населених пунктів, що постраждали від Голодомору 32-33 років по Хмельницькій області. І от там, серед джерел, переважна це свідчення очевидців і опитування, які, напевно, проводили місцеві жителі. І незначна кількість метричні книги, які зараз є у архівах. Всього там зазначений 761 населений пункт, 30 753 жертви, 7 фактів репресивних заходів. Наскільки відрізняється оця реальна картина? Бо в деяких селах там взагалі немає жертв, абсолютно нікого. До вас, пане Віталію, запитання. Чи доповнювалися якісь документи і звідки можна почерпувати уточнення до цих цифр, аби бачити реальну картину? Ну, на сьогодні в Державному архіві зберігається 104 книги актових записів смертей, це 32-33 рік. І, до прикладу, аналіз причин смертей дає можливість типологізувати діагнози. І ось я вам хочу сказати, що, до прикладу, у графі, де взагалі нічого не вказано, 4142 смерті. Від старості, до прикладу, там 3600. А з голоду зазначено всього 296 записів. Безбілковий отьок 489. Угу. Недоїдання 123. До прикладу, ну там багато інших і хвороб, там рак шлунку, малокрів'я, бронхіт, але також виявлено ще 216 актових записів померлих з графою «невідомий» або «невідома» із записом причин смерті виснаженість. Загалом по місту Кам'янець-Подільському 46 осіб, по місту Проскурово 170 осіб. І в такому збірнику документів, це 2008 рік, розіп'яте Голодомором Поділля, зазначаються слідуючі цифри. У Хмельницькій області виявлено 34 347 осіб, які померли від Голодомору. З них 17 962 особи за результатами опитування в населених пунктах працівниками сільських рад, райдержадміністрації, які проводилися у 2008 році, і 16 385 осіб по книгах реєстрації
реєстрації смертей 32-33 року. Ну, загалом ми розуміємо, що цифри потрібно уточнювати і проводити нові дослідження. Будь-який злочинець ретельно приховує злочини, так було і в Радянському Союзі, для того і не проводилися переписи в ці роки, для того знищувалися документи. Тому сьогодні, я думаю, що нам і до кінця не вдасться встановити таку цифру, до якої не зможе ніхто апелювати. Проводяться різні методики, зокрема Володимир Сергійчук проводить різні, там рахують, скільки дітей не прийшло в школу на 32-33 рік, потім інші якісь методики, але, ну, на жаль, це буде дуже важко встановити, тому що такого якогось єдиного механізму немає. Ось. І є поіменна кількість померлих. Тут можна проаналізувати загалом, які регіони найбільше постраждали. І з цифр ми бачимо, що це були саме північні регіони нашої області. Там зазначаються кількість і в 4, і в 5 тисяч. Ось. А згідно документів, які надходили, останній рік це був 2008 рік, і це були спогади, коли готувався двохтомник Голодомору в Україні 32-33 роки. Ось. І, ну, після того таких документів не надходило. Знаєте, напевно, особливого трагізму додає те, що наші західна частина області, яка межувала з Тернопільською областю, наші журналісти ще в ті роки, про які ви говорите, зустрічалися з тоді ще живими очевидцями. І вони говорили, що, ну, дуже боляче було дивитися, вони дітьми не могли зрозуміти, чому через бруч весело, добре, а вони голодують. От, і ота комунікативна пам'ять, так звана пам'ять трьох поколінь, батьки, діти, онуки, вона існувала, допоки були очевидці. Зараз їх, ну, дуже мало, напевно, вже залишилося. І в третьому поколінні вже перестає якесь історичне забарвлення мати, оті спогади, бо вони переказані вже багато разів. Як думаєте, пане Богдане? Я думаю, що проблематика постгеноцидних тих симптомів, які даються українцям досі і будуть ще впливати негативно на психотип українця сьогоднішнього, воно має місце і буде мати місце. Але я би так сказав, ми маємо десь зараз фокусувати увагу на тому, чому став можливим Голодомор, і вже в контексті того дивитися на сучасний час. А там класичний вислів Івана Мазепи: при знезгоду всі пропали, самі себе звоювали. Бо одне діло, коли сьогодні дуже з пафосом говоримо про Петлюрівське повстання проти гетьмана Скоропадського, знищення української держави Павла Скоропадського, і, зокрема, той відомий бій під Мотовилівкою і так далі. Але практично знищення держави Скоропадського стало початком знищення взагалі української державності, яка могла реально застерегти наш край, наш народ, нашу державність від подібних трагічних наслідків, які прийшли з більшовиками до нас. І нині, роблячи місточок історичний, сьогодні маємо розуміти, Раша йде з тим самим сьогодні. І це видно механізми абсолютно. Якщо сьогодні ці божевільні Жириновські і інші діячі політику російську відверто говорять про те, що вони готові ядерний удар зробити по Україні і так далі, і так далі, які ще аргументи сьогодні мають бути? Але з другого боку, правда, історична правда і про репресії, і про голодомори, і той 21-23, 32-33, 47-го року, 48-го. Це те, що тримає і наших хлопців, і нас нині там. Бо ці люди, і ми розуміємо, що чекає Україну, якщо ми піддамося. Шкода, що це політикум наш не розуміє до кінця. Це державний політикум, я маю на увазі. Та й політикум загалом. Є питань купа тут. От. І нині, мабуть, не треба перетворювати ці заходи голодоморівські, меморіальні заходи, в ритуальні заходи, бо вони деколи нагадують щось трошки, значить, від Уксовковські, то бачите, на неділю не виходить провести, бо
якось так заведено було в цій країні ще за Совка, що все було в робочий день останній. Угу. З п'ятниці починали відзначати. От. А, щоб мали, так, щоб мали в той день піти ту свічку, запалити пам'яті, пошанувати і так далі, по-справжньому зібрати справді священників різних конфесій, знайти порозуміння між ними, бодай в такій темі. Якось слабо виходить сьогодні для влади. От ви сказали, що так, ну, грубо кажучи, за рознарядкою. І після здобуття Україною незалежності встановлювались пам'ятники. І от знайшла я таку інформацію, що, виявляється, перший пам'ятник жертвам Голодомору 32-33 років був споруджений не в Україні, а в канадському Едмонтоні в 83-му році з нагоди 50-х роковин Великого народу. От це про що ми говорили, що українці за кордоном. У нас в 2008 році протягом листопада було біля 1000 відкрито пам'ятних знаків. І на Хмельниччині, зокрема, 87. Ну, підкреслюю, перший пам'ятник був в 90-му році за Совка. От, і ще раз кажу, я не мав можливості, от вам ми кажемо, публічно подякувати тим робітникам нашого райагробуду тодішнього, райду, сільозтехніки і багатьох цукрового заводу, до речі, їх керівникам, членам партії тодішньої, які тоді, ризикуючи партійними квитками, це 90-й рік, осінь 90-го року, які, не дивлячись навіть на от факт того, що міліція стояла зі зброєю, був момент, а вони ту землю везли, слухалися тих рухівців і розгортали її, і конус ми зробили, все зробили. Я до чого веду? Тоді питання громадянської мужності в цьому контексті було дуже цікаво було бачити це все. Вони не слухали тоді великих наших гасел про незалежну Україну, але вшанувати пам'ять репресованих і тих, що вмерли від голоду, вважали за святу справу. Оце правда також того всього, що починалося пробудження нашої нації в новітній ері, як на мене. От. І нині, нині це мотивація для наших хлопців на фронті, це мотивація для нас тут, це мотивація, якщо ці божевільні полізуть до нас. От. Так. Пане Віталію, в архів ви як часто звертаються люди взагалі, з яких причин, чи вони, що вони там шукають? На жаль, останнім часом всі звертаються масово, аби підтвердити польське походження, національність і вирушити за кордон у пошуках кращої долі. Деяка частина звертається або підтвердити власність, ось рідше науковці, які досліджують певні теми, а також велика частина генеалогічних запитів. Тобто кожен, можливо, хоче для себе знати свою мікроісторію. Це активізувалась робота з цього питання? Активізувались запити про генеалогію. Чи є запити саме на документи, які стосуються тих жахливих 1932-33 року? Ну, я особисто в відділі не працюю тому, але, ну, до прикладу, серед науковців Світлана Маркова, яка працює над проблематикою Голодомору, це якщо про наших земляків говорити, і, зокрема, було видана нею книга «Насилля комуністичного режиму», де вона подає 80 справ, які містяться в нашому архіві, де безпосередньо є певні або опосередковані свідчення про це. Ну, так загалом, можливо, хтось, коли статті пише, звертається до архіву, а так безпосередньо, ну, ажіотажу такого з цієї тематики я особисто не бачу. Можливо, якщо про цю тему, от, скажімо, я зіткнувся з опосередкованими наслідками Голодомору, геноциду в своїх дослідженнях по невідомій депортації на Біломорканал. І, скажімо, соловецький мартиролог Поділля – це майже 5 тисяч людей, які в основному були депортовані восени, почали їх гнати туди сім'ями вперше, в кінці 33-го року,
коли вже ніби відходить Голодомор, ну, епіцентр Голодомору, осінь, а їх везуть вмирати туди вже нова сім'ями. Хвиля. Нова хвиля страшна. От. І так само і по Вінниччині, по Поліссі і так далі, ці речі. Тобто режим з нами не бавився, вони нас нищили до загину. І здавалося, люди прожили вижили під час Голодомору, здавалося, Господь їх в тім'я поцілував, дав їм шанс на життя. Так ні, виявляється, ні. Їх далі запакували в товарняки з дітками маленькими, старими батьками і туди. І вони там зіляли. От. Тобто ми маємо тему Голодомору, звичайно, виокремлювати Голодомору 32-33 рік, але таки розглядати в контексті всіх подій. Наративів, так, всіх наративів цих, що з нами робили. От. Але знову ж таки пам'ятати, що з нами робили, бо ми в свій час, наші предки, не змогли зорганізуватися. На жаль. І це правда. І культура пам'яті – це різними засобами формувати у нинішньому поколінні, напевно, бачення тих трагічних моментів, але перед тим викормити головне, найцінніше, найважливіше для формування нації, для формування суспільства. Як ви бачите, можливо, вам доводилося спілкуватися з молоддю, як вони бачать це? Ой. Я думаю, ми спілкуємося, але важкі розмови відбуваються. І не питання в тому, чи бачиш блиск в очах своїх співрозмовників молодих. З одного боку, десь так трошки від того недобре робиться, але з другого боку, думаєш, а їхні ровесники сьогодні на фронті практично, чи чуть старші. Вони вже бачать цю правду історії трошки по-іншому, через... Якщо треба, то через що там, чи приціл автомата, кулемета, гармати. От, бо вони розуміють, що вони багато чого розуміють, особливо ті люди, які пройшли фронт, або пройшли волонтерський рух по-справжньому і так далі. Або ті, які втратили своїх рідних, близьких вже на цій війні, яка вже восьмий рік йде. От. Її не можна також виокремити з сув'язі оцих подій драматичних, з якими ми кажемо про утвердження української державності. А як з молодими – це проблема. Це проблема освітянська проблема, проблема особливо в педагогічних кадрів, які зав'язані там на історичній науці, філології, ну, насамперед історії, суспільствознавців. Там є проблеми, там є прогалини. І потрібно діяти дещо вже іншими методами. До прикладу, кілька років тому у Хмельницькому обласному інституті післядипломної освіти була конференція, і там презентували страви, які в той час вживали місцеве населення. Там був і хліб цей з жолудів, і ось різні ці... Матеріалізували ступені. І коли ось ці саме учні куштували, і коли їм не подобалося, вони говорили, що це не смачне, то десь, може, в пам'яті воно відкладеться, що ось люди саме вживали такі що страви. Не можна такого більше допустити. І це було жахом. Дякую вам, панове, за розмову. Така вона тяжка розмова. Богдан Теленько, журналіст, письменник, громадський діяч, і Віталій Галатир, кандидат історичних наук, доцент, головний науковий співробітник відділу публікаційної та науково-видавничої роботи Державного архіву Хмельницької області, були моїми співрозмовниками, а говорили ми про Голодомор, про пам'ять, про ті трагічні роки і про культуру пам'яті, про те, як викормити головне і понести далі у своїх серцях гордість нації, честь нації. На цьому наша програма завершена. На все добре.